Здравствуйте! Сегодня в гостях у авансцены, расположившейся в зрительном зале Одесского национального академического театра оперы и балета, главный режиссер этого театра, граф Лавренчук Евгений Викторович. Евгений Лавренчук – режиссер, сооснователь и художественный руководитель Польского театра в Москве и школы актерского мастерства и режиссуры. Заслуженный деятель искусств Польши, выдающийся деятель культуры государства Израиль. С марта 2018 года главный режиссер Одесского национального академического театра оперы и балета. Здравствуйте, Женя. Здравствуйте. Расскажите немножко о ваших корнях. Я народился в Львове, в родине юриста і педагога англійської мови. Ціле життя спілкувався з бабцями по двох лініях, з дідусями. І до сих пір підтримую з ними дуже такий щільний контакт. І з батьками, зрештою. Тобто цілий час я якби був в родині, але з іншого боку родина не приймала активної участі у моєму ставленні. Тобто я покинув родину, коли мені було 16 років, поїхав в Москву, поступив в ГІТІС. І потім вони тільки дізнавалися про мене якісь новини, вони мене ніколи не виховували, і це добре, за це їм дуже дякую, тому що вони якби приймали участь такий, вони опікали, але не виховували і не впливали якби таким гвалтом на мою, на ставлення моєї особистості, вибачте за пафос такий. Жень, ви закінчили польську школу в Львові. Тобто це була школа з углубленим вивченням польського язика? Це була школа номер 10 імені Святої Марії Магдалени. Це не було поглиблене навчання польської мови, це були всі предмети польської мови. Ми вчили алгебру польської мови, у нас була фізкультура польської мови. Ми навіть, у нас був факультатив російської мови, ми вчили польською мовою, російською мовою. Ну і, звісно, українська мова в нас була українською мовою. А чому ви пішли в польську школу? Це був час змін, коли все не було відомо, що буде завтра. Ця школа розташована дуже близько до мого дому, і бабця зініціювала. Тим більше, в мене є польське коріння. В мене, знаєте, на Західній Україні там все так невідомо, там зі зміною влади все мінялося цілий час. І я скажу так, що мого прадідуся розстрілювали тричі. Перший раз прийшла одна влада, він казав, та хлопці, та я з вами, ну бачите мене, ні-ні-ні, все. І забрали його на розстріл, бабця замовила вже мшу, це служба Божа, вже приготувалися, помолилися, приходить. Тому що там всі падали, та й він впав там за компанію, знаєте, прийшов додому, ну якось йому пощастило. Потім прийшла наступна влада, він тільки вдягнув, значить, австріяцьку форму і каже, та хлопці, та я з вами, всі, аж інші прийшли. І він встиг просто зрозуміти, змінити костюм. І він пішли на розстріл, все село, всіх чоловіків. Бабці вже так щось підозрює, що може принесет тим разом. Але на всяк випадок замовила службу, там прийшов. І коли вже третій раз його забирали, російська влада, то вона навіть не переживала, приготувала вечерю і сказала, та він повернеться. Вони були у Львові, це греко-католицьке віросповідання, прізвище Вишинські. Тобто там польська обов'язково пов'язана, вони польською мовою також говорили всі. Тому це близько. В сім'ї говорили на українському. Так. Ви закінчили польську школу, так. І оскільки мать була преподавателем англійського, то з англійським у вас теж все в порядку. Знаєте, ні, це не завдяки, а всупереч. Також звучала російська мова в моїй родині. А то, що я володію англійською мовою бігло, це не завдяки мамі, а всупереч. Ми один раз з мамою почали займатися англійською мовою, завели зошит, але на цьому все закінчилось. Тому що хтось до неї подзвонив, потім я пішов на вулицю і так все розпалося. Ми сідали декілька разів починати вчити, але ну і це добре. І навіть потім, коли я займався з репетитором, то мама вона зробила так, що вона краще я кажу, я краще навчу когось іншого, зароблю гроші, і ці гроші заінвестую в твоє навчання англійською з іншим педагогом. Жень, а чому ви вибрали професію режисера? Ой, ви знаєте, це цікаво. З 6 класу школи середньої я знав, що я буду пов'язаний з театром. Але мені дуже не подобалась акторська професія. Це, я в цьому бачив якусь проституцію. Виходити щось, попавілять, що-то говорити, кого-то зображати. Я завжди дивився на сцену, думав, боже, дорослі люди.
Що вони зображають зайчиків? Говорять чужі слова, чужим голосом. Іншим його придурюються, щось когось грають, малюються. Ну це якось несолідно. Мені якось там було. І до сих пір я цього не розумію, чесно кажучи. Я не пам'ятаю, з якої оказії, але ми з бабцею ходили за костюмом позичати в театрі Марії Зеньковецької. Я побачив репетицію, випадкову репетицію вистави. Тепер вже я знаю, що ця вистава була Алли Бабенко, Медея. І я був вражений атмосферою репетиції. І був вражений не тільки поведінкою акторів, але тієї тітки, яка з залу щось верещала. Я думаю, а що вона від них хоче? І заслужена артистка Каганової, Каганова Любов Яківна, з якою потім поставлю виставу «Стільці» в головній ролі, вона вже відійшла від нас в кращий світ, але вона мені пояснила, ця жінка – це режисер. Вона придумує, яка, що вона робить? Вона придумує, вона цілий час присутня на сцені, але її немає. І вона споглядає свій твір залаштунків. І в цьому є сенс її роботи. Я подумав, боже, який кайф. І я зрозумів, що це мій шлях. Вибрали путь в режисуру. І поїхали в Москву? Так. Какой это был год? Я почав читати книжки. Я почав цікавитися. І тоді ще по каналу СТБ крутили вистави Романа Віктюка. Сергій Проскурня це робив ретроспективу всіх вистав Романа Віктюка, які були в Києві. І я просто був вражений, навіть це не сказати, це був шок, це був... Мабуть, «Служанки» більше всього призводили. Знаєте, я тоді не дивився, тоді не було «Служанок», не було «Служанок» в цьому, в цій ретроспективі. Зрештою, потім всім дуже подобаються «Служанки», я не є фанат цієї вистави, так само, як «Соломії». Ні, я є фанат більш раннього віку. Тобто, там такий в нього є італійський період Романа Григорьовича. От я поклонник цього періоду. І подивився, да й забув, я ніколи не думав, що він буде викладати, що він опуститься до викладання. Але та сама Алла Григорівна Бабенко, яка зіграла дуже важливу роль в моєму житті, вона сказала, що є єдина особа, в якого можна чогось навчитися, це Роман Григорійович Віктюк в Москві, в Їдісі. Він, здається, що викладає. Сказала вона так, хоча вона з ним дуже близька так само спілкується. Я дізнався, в нього на той момент був другий курс. А я вже був в 10 класі. І я поїхав в Москву і сказав, робіть, що хочете, але я до вас хочу на другий курс, я здам всі хвости, беріть мене такому вигляді, який я є. Я не є готовий, я не маю за собою бекграунду, багажу якогось. Але я маю задуми, я з ним поділився задумом своєї чайки, ще декілька експлікацій йому показав, і він мене взяв зразу на другий курс. Ви поставили перший спектакль в 16 років. Це був театр юного глядача у Львові. Це була вистава «Love is» – «Любов – це». Це була компіляція з різних Чехова, Шекспіра і Павліковська, Сножевська, Леся Українка, чотирма мовами. Сколько этот спектакль шел? Він шел один раз. Жень, вы на сегодняшний день поставили уже больше 30 спектаклей. Какой из них вот самый-самый для вас? Трудный, а поэтому самый любимый? Или вот по другому принципу самый любимый? Трудных не было взагалі. Я так швидко дуже працюю одною лівою ногою, чесно. Я не заморочусь. Ви знаєте, я не хочу сказати, що кожного. В мене були провальні вистави. Провальні з точки на мою суб'єктивну точку зору. Вони, може, навіть йдуть багато в репертуарі, йшли більше, ніж ті, які прийшли декілька разів. Але я не вважаю їх вдалими, натомість якісь, які невдалі з точки зору, наприклад, касових зборів там, чи якоїсь критики. Я в них вклав більше, в мене вийшло вклати більше, ніж я міг в інших. Отож, на сьогоднішній день є вистави дуже знакові для мене. Це, безумовно, «Анна Кареніна» в Томську. І це «Дракон», до теми якого я повертаюся вже в третій раз. Перший раз це я зробив у Львові. І це було також театр юного глядача, але це там була збірна команда трьох колективів. Потім я це зробив знову ж в Томську, а зараз я це робитиму в Одесі. І це буде в форматі опери. Ви режисер по образованню, режисер опери.
да? Угу. То есть оперный режиссер. И в то же время вы беретесь и ставите драматические спектакли, и одесситы тому свидетели, поскольку несколько лет в Одесском академическом русском драматическом театре идет спектакль «Лист ожиданий», который вы поставили. А вы написали? А я написал, да. Поэтому мы с вами близко знакомы с тех пор. Вот. Вот все-таки оперные спектакли. Вот объясните мне и зрителям, вот в чем принципиальная разница режиссуры и постановки опер и драматического спектакля? О, дякую, супер. Принципово є різниця. А режисер – це не людина, яка ставить текст, а це людина, яка створює автономну драматургію, яка базується на тексті. Різниця принципова є наступна, що в драматичному театрі текстом є текст. Слова. А в музичному театрі текстом є не текст, який співається, а музика. Тобто вокальна стрічка є повноцінним текстом, яка накладається на текст, який написав лібретист. І виходить, якщо в драматичному матеріалі є тільки голий текст, який вимагає ще створення підтексту, контексту, да? І це створить такий гіпертекст, так? За текст ще є таке слово. Вибачте за премудрість. Натомість в оперній партитурі всі ці шари, вони прописані в ролі тексту. А що таке текст, наприклад, у Чехова, або у Горького, або у Достоєвського, або в Лесі Українка, або в Шекспіра, або в Марданя? Це є нульовий якби ступінь, це є тільки претекст до якогось складання якогось коду, так? Фундамент. А підтекст, фундамент, на якомусь буде будуватися сенси якісь і контекст, це головніше. Але це є нульовий простір, в якому можна фантазувати будь-що. І тому ми бачимо так багато варіацій на тему Чехова, Шекспіра і так далі. Підтекст, який вкладається в цей текст, а партія оркестру створює контекст. І це все прописано, і ми бачимо, що відбувається не тільки в свідомості персонажа, який співає той текст, але ще є коментар автора ми бачимо до цього у вигляді оркестрового супроводу. Оперна режисура – це вміння декодувати ці дуже конкретно прописані драматургічні інструменти. Жень, ви працювали в Польщі, ви працювали в Росії, ви працювали в Ізраїлі. Я думаю, що і в європейських странах у вас є опит. Ви працюєте і працювали в Україні. Где сложнее, где легче? Вот в чем разница вот с этой точки зрения, географической? Мені було дуже комфортно працювати і жити в Росії, доки не почалося те, що почалося. Мені було дуже комфортно працювати, співпрацювати з Польщею. І мені дуже було комфортно співпрацювати з Україною. І всюди були свої нюанси і були свої плюси і мінуси. Сьогодні я знаходжусь на посаді і в місті, і на місці такому, яке максимально для мене є комфортне. Що стосується стін, то Фельнер і Гельмер постарались, і вже 131 год, як в цьому театрі йдуть спектаклі. І, звісно, цей театр – це один із символів Одеси, може бути, найкрасивіший із символів. Женя, от розкажіть немножко о тому часі, яке ви вже в цьому театрі провели. От що вдалося зробити, які плани? Національний оперно-одеський театр – це махіна, яка дуже не флексибільна, тобто не еластична. Вона має свої плани, вона має свої традиції, і в цьому є її вся велич і краса. Треба дуже добре зрозуміти, що було до тебе. Я підняв архіви, я подивився, я знаю всю лінію режисерської преємственності одним за одним. Я знаю всю лінію художників головних, які тут були, головних диригентів. Я це вивчив, тому що мені було цікаво, якби спадкоємцем кого я є тут зараз. І адаптація із колективом також, тому що ми почали робити тренінги акторські. Ми почали розмінати матеріал на інших операх, щоб були і конфліктні ситуації, це прекрасно. Було і повне розуміння. Головне одне – є любов. Є любов, я це відчуваю, тому що без любові нема будь-яка професія стає тупим, дурним ремеслом. Нещодавно на режисерсько-диригентській колегії була затвердена моя постановка опери «Травіата». Це буде зовсім нова
трактовка, зовсім нова постановка зі своїм художником Йохимом Руахом, з яким я вже оформив більше 30 вистав. Травнята буде запланована. Я сподіваюся, в найближчому часі ми дізнаємось про прем'єру і ми починаємо працювати. Всі цеха, дуже багато костюмів, дуже дивна сценографія, яка замовляється в Італії. Тому що там є такі технічні прилади, що продукують тільки в Італії. Женя, а призраки в опері є? Да, звісно, куди призраки. Ви знаєте, я ціле життя спілкуюся з призраками. Так, звичайно. А знаєте, що таке призраки? Це пам'ять простору. Це спілкування з Верді, це спілкування з Пучіні, це спілкування з Чайковським, який тут був. Ходив, диригував, подарував нам Челесу. Да, ну я вам вибачте, стоїть за тими, за портьєрами, як це називається? За шматами стоїть така, цей дерев'яний такий гробик, розумієте? Це челеста, інструмент. Я підходжу на ньому, граю, і потім розумію, що це той самий інструмент, на який грав Петр Ілліч. І подарував, він купив, тоді не було такого інструменту, він зафундував театрові челесту. І я на ній граю. Ну це не спілкування з призраками, це призраки. Скажіть, будь ласка, от яке саме ярке событие вашого дитинства? Це є пам'ять, відчуття сонця на моїй вулиці навколо мого дому. Це є раз. Друге, це такі стихійні відчуття. В мене в дитинстві вдарила шарова молнія, коли я спав вдома. Вона залетіла через вікно і вдарила мене в цю частину. Третє. Похід в театр за костюмчиком і коли я став свідком репетиції Алли Бабенко, Медея. Женя, щасливі мгновення вашої всієї житті? Перше – це моє народження. Думаю, друге – це вступ до ГІТІСу і знайомство з Вітюком особисто. І думаю, що третє – це є отримання посади головного режисера Одеської національної опери. Ви вірите в Бога? Знаєте, щоб відповісти на це питання, воно дуже інтимного характеру, правда? І можна сказати так. Але воно вимагає поглибшеного пояснення, що ви вкладаєте в слово Бог. Якщо однозначно, я скажу так. Для вас релігіозність і обрядність – це частина одного цілого чи це різні речі? Для мене це різні речі. Тому що обряд, ми стикаємось з обрядом щоденно, навіть якщо цього не усвідомлюємо. Зрештою, коли ми вдягаємось, миємось, то це також обрядовість. І театр – це ритуальність і обрядовість itself. Релігійність – це приналежність до якоїсь лінії, до якої ти, яка має свої традиції, яка має свою ієрархію, яка має свої, це є певні зобов'язки. В чому для вас принципіальна різниця, якщо такова є, між патріотизмом і націоналізмом? Я не люблю ні першого, ні другого. Але ми живемо зараз в хворій ситуації. У нас держава хвора. Хвора це означає, хвороба це прекрасно, тому що це є якийсь супротив, це є якийсь процес, який приходить, до чогось приводить. В хворій ситуації вся термінологія, всі поняття, вони трішки змінюються. Патріотизм і націоналізм в теперішній ситуації – це трошки інше, ніж патріотизм і націоналізм в здоровій ситуації. Вибачте, що так витієвато відповідає. Женя, от яка ваша любима книга, яку ви порекомендували всім прочитати? Я не можу однозначно відповісти. Так само, як не зможу відповісти, якого композитора я можу порадити. Це залежить, хто питає, залежить, якого віку людина питає і залежить, якої галузі. Я можу порекомендувати декілька. Це є Роберт Музіль «Людина без властивостей». Це є книжка, яка на мене вплинула. Можу розказати, що на мене дуже вплинув у ліс Джеймс Джойса, але я нікому це не пораджу читати. Де? Дом. Ось. Євгеній Онегін, Пушкіна. Женя, який любимий фільм і любима репліка з цього фільму? Мій улюблений фільм – це є «Теорема» П'єра Паоло Пазоліні. «Ти волік мене, Господи, і я захоплений. Ти сильніший за мене і переміг».
Розкажіть все-таки, чому ви граф? Ой, це є смішно. І що хоч? Я навіть не знаю, звідки ви це взяли. Ну, як скуда, все із інтернету. Знаєте, я познайомився з цікавою дуже людиною в Польщі, в Варшаві. Її звали Ева, прізвище її було Пшебишевська. Це є онучка Станіслава Пшебишевського. Чому я з нею познайомився? Тому що я цю виставу робив «Сніг у Львові». Це в Москві була моя, це була в Москві моя перша вистава, який відкрився польський театр. Да, а ви його організували, це польський театр. І ми з нею познайомились, а вона якось була причетна до монархічного руху в Польщі. І в неї чоловік був консулом, вона в Парижі взагалі живе, і чоловік її був консулом Польщі в Парижі. В неї величезна квартира біля цього цвинтаря. Чоловік помер, а вона залишилась в цій квартирі одна, багато картин оригіналів. І вона причетна до монархічного якогось руху, вона сказала: «О, Євгене, в тебе такі заслуги, ми тебе хочемо». Це є набуте, це не природня властивість моя, але ви знаєте, набуте з їх точки зору, всі мої нащадки, які будуть, якщо будуть, і це передається, цей статус передається вже далі. Якось так. Какой ви видите или хотіли б видеть Україну лет через 10? Дуже важливо, я не знаю, як це сказати українською чи російською мовою, open mind. Це коли люди з відкритою свідомістю. Мені б дуже хотілося, ви знаєте, це процес. Жодної України мені б не хотілося бачити, тому що це, знаєте як, на сьогоднішньому етапі ми орієнтовані на Європу. І це прекрасно. Це прекрасний, як для мене, вектор розвитку. Але ми ж прекрасно розуміємо, в якому стані зараз знаходиться культурно-економічному Європа. І як вектор це прекрасно, але як мета кінцева – не думаю. Тому я думаю, що ми будемо розвиватися разом з Європою, сподіваюсь, що нам ще вистачить якісь 150 років для комфортного існування на культурному просторі такому, який він є зараз. А потім буде те, що описав Освальд Шпенглер. Спасибо. Так. Спасибо зрителям, які були з нами. Сьогодні на авансцені були Олександр Мардайн і головний режисер Одеського оперного. Чоловік, який поставив 30, а я думаю, що поставить ще багато-багато-багато інтересних спектаклів. І я хочу, щоб більшість з них було поставлено в нашому улюбленому місті. На нашій передачі був чоловік, без якого сьогоднішня українська культура не повна. Євгеній Вікторович Лавренчук. Нічого собі, дякую. Спасибо, Женя.